Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Вітаю вас із Києва і вітаю нашого гостя. Іван Тимочко з нами буде на зв'язку. Військовий експерт Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, доброго дня, слава Україні. Героям слава, радий вас бачити. Навзаєм. Я хотіла розпочати одразу, ми з вами оглянемо сьогодні театр бойових дій, але одразу почну з того, що тут обговорюється в Києві найбільше. Мова йде про прохання головнокомандувача Залужного під час зустрічі з головою Пентагону Остіном, і він ніби попросив 17 мільйонів снарядів. Я не знаю, наскільки ми можемо публічно все це обговорювати, але все ж таки, якщо ця інформація з'явилася, як ви вважаєте, наскільки вірогідно, що нам цю допомогу нададуть? А в супротив я хотіла вам процитувати американського генерала Бена Годжеса, який надзвичайно жорстко відповів щодо відсутності виробництва в Україні власної зброї. Що ви робили від 2014 року, каже він. Давайте бути чесними. Уже мали бути гори артилерійських боєприпасів. Так можна бути розчарованим, що Захід не надає більше. А що ж робили ви? У вас є відповідь на це питання? Так, звичайно, дуже просте. А що робили вони з 92-го, коли були гарантами, підписантами Будапештського меморандуму? Я думаю, нам достатньо на цьому вже далі навіть. Вони гарантували військами нас захищати, абсолютно. Тобто вони схиляли Україну до нейтралітету. А якщо б натравив ворог, ми б стали нейтральною і на нас напав. Вони б тоді що озвучували? Стурбованість, схвильованість. Далі, по снаряду. Це зрозуміло. Ми все робили в своїх силах. Ми у росіян били тоді, б'ємо тепер, виганяли із своєї території. По суті, на нас вся військова російська потуга сконцентрована, як і тепер, так і тоді. Ворог напав на нас тоді, між іншим, коли ми хотіли власне своє визначили напрямок. Співпраця і життя з Європейським Союзом. Ми ж вийшли за європейські цінності, і ми це те, що вони затягали. Важко, знаєте, можна би було нас звинувачувати, якщо б ми протистояли країні, хоча б рівні за кількістю населення, за економічним складом і так далі. І зовсім інше, коли втричі більша країна. І так ми зробили свою роботу, і так ворога як і знищували, так і знищуємо в рази ефективніше, навіть наявними силами і засобами. І ми пригадуємо, що перші удари при широкомасштабному були, власне, по всіх об'єктах, як і військових наших, як і до цього по складах підриви були, удари. Ну, щодо того, що главком звернувся, він, в суті, не просить, він вимагає і називає конкретну цифру 17 мільйонів. Так? Це, насправді, дуже добре, хоча їх мало. Дуже добре, бо у Путіна буде холодний піт від самої цифри, бо навіть те, що російський оборонпром заявляє, що він готовий до 24-го року вийти на 2 мільйони снарядів, і тут ми відчуваємо цифру в паритеті, це російські снаряди, і якщо нам дійсно союзники дадуть, союзники, нехай навіть не 17, а 7 мільйонів, але це буде високоточних, в разі якісніших і кращих снарядів, а снаряди це за собою і тягне розуміння цю зброю, яка має їх вистрілювати, бо снарядами ніхто не кидається, для цього є призначені спеціальні засоби і технічні. Звичайно, це дуже добре, що планка ставиться, а от уже питання в поставках і в реаліях, скільки це буде, як це буде відбуватися, ну тут вже, це вже будемо бачити в реаліях. Хоча, знову ж, скажімо, якщо зараз росіяни навіть вистрілюють там в межах 10 тисяч, ну, кажуть, зараз у зарахуванні всієї інтенсивності, ну, там десь виходять на цифру 15, а ми зараз на цифрі 7 тисяч, 10, то розуміємо, як і знаємо, яких завдаємо шкоди ми їм, то навіть при, скажімо, додаткових 7 мільйонах, це просто буде десь, напевно, у місяці, якщо так, я думаю. Це зараз би варто би, напевно, калькуляцію провести, але навіть якщо ми це збільшить ще раз, там, не 7, а 14, ну, ми розуміємо, наскільки це серйозно вплине на поле бою. Чи нададуть нам союзники? Та вони будуть намагатися виходити до цього рівня, тим паче, ми ж бачимо,
рушилась, умовно кажучи, в цю сторону, і добір фахівців. Так, у них їх проблема, їх навіть зараз проблема зупиняла не стільки технологічно там наповнити чи збільшити технічну складову, як людський ресурс, тобто працівників, фахівців, потреба інженерів, власне, технічну складову людей, які можуть займатися розробками, удосконаленнями тієї зброї. Ось, власне, в цьому в них була певна потреба. Хоча, знову ж, я думаю, що зараз, на даному етапі, якщо такі навіть обговорення відбуваються, і знаємо, що виділяються кошти різні, ті ж самі цифри, які названі на військову допомогу в Україні, воно свідчить про те, в великому рахунку, кожна країна, яка виділяє кошти на допомогу, військову допомогу Україні, насправді вона виділяє кошти на стимулювання своєї економіки, бо більшість цих коштів залишиться в них, і вони вкладуть свої заводи, своє виробництво. А виробництво зброї, воно автоматично, по суті, дає імпульс для розвитку всіх технологій, всіх від агросектору, умовно кажучи, до легкої промисловості, до важкої металургії, всього. Звичайно, вони в тому самі будуть зацікавлені. Питання просто в іншому, що політика лібералізації, яка до цього часу працювала в Європі, в країнах НАТО, Європейського Союзу, і в неї закладалися ресурс ментально, формувались психологічно, фінансово, соціально структурували себе, то тепер перейти на інший, навіть банально, тип мислення, не кажучи, змінювати структуру економіки, видатків, ну, це потребує часу. Хоча вони прекрасно розуміють, що Україна показала, що продемонструвала, що в будь-якому випадку росіяни будуть намагатися повністю перейти на військовий стан. І якщо на військову економіку, навіть якщо вони зараз програють, в будь-якому випадку, ну, в майбутньому вони спробують, якщо не реванш, то спробують напасти на, скажімо, країни НАТО, але в рази менше відносно України, ті ж самі країни Балтики, Польщу. Росіяни, я думаю, проявлять фантазію, бо просто так Росія, якщо буде знати, що країни НАТО чи Європейського Союзу там заспокоїлись чи осіли, вони аж ніяк. Імперський тип мислення в росіян навряд чи припиниться з програшем їхньої війни. Як мінімум, там ще потрібно буде чекати декілька поколінь, щоб вони переосмислили себе. Ми ж знаємо, як навіть гітлерівська Німеччина, так, попри все, що вона програла війну, то по великому рахунку, навіть після 10 років, як там була заборона на проведення виборів і всього решту, все одно прийшли в основному колишні представники нацизму. Пане Іване, скажіть, ми так поневіряємося з цією зброєю, а я от, готуючись до зустрічі з вами, я от ще раз подивилася про наші можливості, про українську зброю, яка громить армію Путіна. От, що ми бачимо? Ми бачимо, не будемо підприємство називати, однак я бачу, українська зброя перемоги. В сімействі бронеавтомобілів. Казак 2М1, бачу. Далі, що ми бачимо? Бойовий танк «Булат». Далі, безпілотники, «Лелека-100», «Фурія», «Спектейтер». Чи є вони зараз, чи можете ви їх використовувати? Дрон «Лелека-100», так, далі, ну, верба і «Бастіон», реактивна система залпового вогню, яка потрібна для знищення живої сили противника, і ми знаємо, ми вже бачили, як вона виглядає, як вона вдіє, ми також бачили. Наскільки дійсно ми використовуємо і спираємося на власну зброю? Бо так в нас вже в світі виставляють, як наші вже ми голі босі і нічого не можемо. Ну це ж не так насправді. Просто ми опинилися в якійсь такій між молотами наковальні весь час в цій ситуації, де ми вимушені виправдовуватися. Я вже мовчу про стугну і про решту зброї. Цей арсенал весь є зараз на озброєнні в Збройних силах? Отже, український оборонпром – це є більше 35 підприємств, а можливо і більше. Ну, принаймні це, що офіційно заявлено. Звичайно, дуже багато зразків, і ті, що названі вами, і ті, що перебувають під грифом «таємно», вони випускаються. Але специфіка війни є така, що під кожні завдання, по суті, під кожний факт ведення боїв потрібна номенклатура зброї, і завжди потрібна нова, тому що ворог завжди під конкретний тип зброї пристосовується, і ворог постійно так само намагається виробити стратегію
захисту, контрудару, контрзахисту. І для того, щоб вони не могли перебувати в режимі, умовно кажучи, когось застою, звичайно, потрібні завжди зміни технологічні. Те, що ми маємо свою номенклатуру зброї, частину, вона є, вона виконує задачі, але вона сповна не заповняє потребу української армії. З урахуванням того, що в нас збільшується кількість війська, що в нас затягається війна. Пригадайте, який, скажімо, ажіотаж у нас свій час виконував, наприклад, ті ж самі і Стугна, і Млави, і Влани, і Стінгери. Але потім воно відійшло. Потім відійшло десь, росіяни пристосувалися. Нові реалії війни. Байрактари наносили страшенний удар зараз. Байрактарів росіяни вибудували систему протиповітряної оборони. У нас свої там Лелека, Фурія і так далі. У нас тепер вже більше 70 видів найменувань, наприклад, тих самих безпілотників. Знову ж, нові реалії війни. У війну всі ми входили, скажімо, такої кількості безпілотників, а вже не кажучи про дрони камікадзе, навіть ніхто не говорив. Основне поле бою займала артилерія і авіація. Тепер додалася ще FPV-дрони, а за свою чергу це викликає величезну зміну в самій структурі армії, тому що потрібно виробляти системи протидії, це системи протиповітряної оборони, це потрібні фахівці там близького дії, скажімо, з тими антидроновими рушницями, далі РЕБ, РЕР, і пішло. Захист від FPV-дронів окремо взятих одиниць техніки, тобто спеціальні РЕБи, які ставляться на танки, на бронемашини, до, скажімо, РЕБи, які покривають величезну територію. Тобто це величезний спектр, я просто намагаюся так на пальцях пояснити, що важливо мати свою види зброї, і добре, що вони є, але жодна армія світу, навіть найрозвинутіша, вона не може сповна заповнити всю потребу у всіх видах зброї в себе. І завжди забуваються як закупки, так і до поставки. Навіть американці. Вони використовують як і свою зброю, так і шведську, так і британську. Ті самі британці. Всі країни світу. І це нормальний процес. Питання в тому, що в нас збільшується армія дуже сильно. Жодна країна Європи, напевно, не має зараз мільйонної армії, та не напевно, а точно. Жодна країна Європи. Ну, там росіяни, це більше азійці. Другий момент. Так що таке взяти до уваги таку мільйонну армію, ну, то має зараз декілька країн. Американці, там, і китайці, росіяни, і ну, що там назвемо, до десятка. Але ми виходили на такий рівень війська, не, скажімо, поетапно, ми не виходили там гармонійно, умовно кажучи. Нас змусили до цього обставини, значить, і ту кількість людей потрібно озброїти. У нас і знищувалися склади, так технологічно ми почали виробляти, але які ж це мають бути збільшені потужності? Поставити величезну кількість людей і на заводи, і в армію, ну, не дозволяє нам реалії і економіка, і це правда. І тому це нормально. Крім того, ми не просимо у них, чи навіть вимагаємо, не щось там надзвичайне, чи ми вимагаємо, чи ми їм кажемо, ви виконуєте свої обіцянки відповідно даних вами документально, офіційно даних гарантій. Це ж нормально, так, знову ж процес. Якщо ви вимагаєте від нас там до вступу в НАТО, в Євросоюз, від нас якогось виконання завдань, то ми захищаємо Європу, так само ви виконуєте свої до нас як до захисника. Це історичний процес, це міжнародний, це діловий. Але є інша ситуація. Є ситуація, що Україна і, взагалі, напевно, зараз на світовій арені йдуть і гібридні війни, іде гібридна війна, йдуть і її відголоски поширюються по всьому світу. Росіяни теж намагаються інформаційно, корупційно, в багатьох чинниках, технічно просто сповільнювати процеси різними способами і шляхами. Насправді це подвійна війна і насправді ситуація, вірніше. І насправді суспільство, медіа реагують на якісь крайнощі або на крайні подразники. Тобто ви вважаєте, якщо риторика наших політиків, як, до речі, одна з політичних делегацій, як ми знаємо, на чолі там з Давидом Араханією зараз перебуває в Америці якраз, якщо риторика політиків зміниться і вони почнуть не просити там кількісно снарядів там необхідних, а просто повернути те, що ми в нас віддали під гарантії, ядерну зброю, повернути нас до клубу ядерних гравців, то тоді ситуація буде абсолютно інша, ви вважаєте?
Я взагалі вважаю, що це просто інформаційна кампанія проводиться, тому що насправді недавно було ж засідання, ми ж знаємо, оборонного форуму, так, де були представники більше там десятків, сотень, вірніше, навіть представники делегатів різних країн, різних виробників зброї. Ми знаємо, що крайні в Америці, власне, виробники зброї Америки презентували свою зброю, і найкращі зразки вони обґрунтовували, що це ті зразки, або які апробовані в Україні, або вони потенційно розглядають як зброю, яку вони будуть надавати українцям для війни з ворогом. Ми знаємо, що той самий Rheinmetall, і там от зараз французи хочуть укладати угоди. Корпорація Bayraktar уже працює з нами, і не тільки по цих безпілотниках, які ми звикли бачити, а й по інших абсолютно номенклатурних видах, які десь тепер навіть перебувають в режимі таємності. Робота технічна велика, вона проводиться. Але є інформаційна кампанія, є запит суспільства на якесь отримання інформації. І якщо її не будуть подавати, ну, звичайно, ворог нішу буде намагатися інформаційно чимось заповнювати своїми вкидами. Тим паче вони зараз, ми знаємо, там виділили 1,5 мільярда, власне, на пропагандивну чи контрпідривну діяльність в Україні в інформаційному просторі. Це все робиться на підкупи, вони там світових, наприклад, видань. Ми знаємо, що інколи одне й те саме видання може діаметрально протилежні тексти видавати, статті. Це все величезна, важка, рутинна робота. І кожний, хто докладається для того, щоб була перемога в Україні, ну це союзник і друг. Ті, хто не докладаються, сумніваються, їх потрібно переконувати. Ті, хто намагаються зашкодити і вороги, ну ворогів треба знищувати. От і все. Тих, хто шкодить, треба просто нейтралізовувати потрібно. Ця вся ситуація, вона насправді така. Тут дуже важко визначити якусь, знаєте, конкретну межу, рамку і сказати, ось тут тільки зброю просять, а ось тут тільки гроші виділять, а ось тут тільки людей призивають. Ну, якщо виділяєте кошти, техніку, значить, щоб вона не простоювала, щоб її експлуатували, її потрібно паралельно проводити добір людей. Якщо добір просто людей проводити, значить їх треба забезпечити технікою, екіпіровкою. А пане Іване, тут може ще питання в тому, що в кожному своє розуміння перемоги, от критерії перемоги. Вщент розбита армія Російської Федерації, чи початок внутрішньополітичних процесів в Росії, які також до занепаду можуть призвести. Що для вас, як ви вважаєте, буде абсолютною перемогою України на сьогоднішній день? Це капітуляція Росії, її дефрагментація. Це як абсолютне визначення перемоги. Один ряд фаз перемоги або наближення до перемоги, це може бути просто військова поразка Росії. Але це не буде остаточна перемога, тому що якщо вона не буде дефрагментована, все одно імперський наратив буде збережений, і обмеження там їхньому розуміння життєвого простору і так далі, вони все одно це не сприймуть і будуть намагатися там відтворити. Ну, гітлерівська Німеччина, наприклад. Якщо, скажімо, Росія навіть не буде знищена її армія, але вона підпише капітуляцію, знову ж, з часом, не дефрагментована країна, вони зуміють акумулювати ресурс, проведуть висновки, економічно запрацюють потужніше, заставлять своїх людей траву їсти, але вони будуть намагатися військово підняти військово-промисловий комплекс, якщо він не буде знищений, і запустити його, шукатимуть союзники, тим паче дурних грошей у них неміряно за газ, нафту. Якщо, скажімо, смерть Путіна, ну це просто зміна власне політичної людини, але абсолютно не політичного напрямку Росії, тому що Путін — це є відображення російського суспільства. Путін — це є збірний образ, це є симпіоз усіх фантазій, мрій середньостатистичного росіянина. Тому це має бути комплекс, який ситуації, який власне дасть нам твердження, що найближчих 50 років Росія як сусід, як країна не буде агресором, а як буде, ну, в кращому випадку, країна, якої вже не існує, ось скажімо так. Якщо утвориться декілька на її території, декілька абсолютно незалежних держав, а ще якщо вони між собою будуть сваритися, це взагалі ідеально буде для нас.
Перемога – це коли російська армія не існуватиме як така, або буде просто виконувати якісь поліційні завдання на тих дефрагментованих напрямках, коли вони нам сплатять ці репарації, коли вони будуть нам платити за відновлення, за реформування нашої навіть армії чи реструктуризації. Тобто ось це насправді факт перемоги. Це, наприклад, той випадок, коли ми зможемо, як я кажу, після підписання всіх, але причому, знову ж, і ратифікація всіх документів, це теж важливо. Бо ми бачимо, наприклад, багато юридичних колізій, які зараз виникають на світовому геополітичному, власне, русі, коли ряд країн, які там після Другої світової війни не до кінця закрили документально, юридично оформили там навіть зміни, чи додатки, чи втрати ліній, кордонів, чи не юридично не затвердили факт визнання тих чи інших країн, чи демаркацій, призводить зараз до того, що починається все трактувати подвійно, двояко, і цього нам максимально в майбутньому потрібно уберегти себе. Тобто це і юридична, економічна, військова і адміністративна складова. Оце є перемога. Пане Іване, я хотіла, щоб ви поділилися своїми враженнями. Я от перебуваю під величезним враженням від частини цієї лінії Суровікіна, і коли я побачила цю багатошарову ешелоновану оборону, забетовані тунелі ці, вони дуже схожі, до речі, на ті тунелі підземні, які будував Хамас в Газі. Скажіть, будь ласка, ці укріплення, створені російською армією на нашій території, наскільки довго ми ще будемо знаходити подібні речі, і як скільки часу потрібно буде українській армії для того, щоб це зруйнувати на нашій землі? Ну, на жаль, я не можу дати відповіді, бо по великому рахунку я не знаю наших реальних бойових потенційних спроможностей, скажімо, через місяць-два, через півроку, рік. А ви бачили, як ці тунелі виглядають? Ви бачили? Та це, ну, це страшно виглядає для пересічного громадянина. Я не скажу, що воно там простеньке, примітивне, але, ну, мережі фортифікаційних споруд, ну, це класичні, по суті. Будуються рази більші, глубші, рази потужніші, і, знову ж, які можуть витримувати і ядерний удар, і там декілька ядерних ударів. Все залежить від призначення, під ціль. Так, для, скажімо, польових умов чи довготривалих умовах це хороші фортифікаційні споруди, але, знову ж, це хороші відносно до, скажімо, наявних засобів ураження у нас. Знову ж, навіть тими, що ми мали, ми зуміли прорвати першу лінію Суровікіна, вгризлися в другу, а насправді, хто сказав, що у нас контрнаступ вже зупинився? Он маємо фланг, лівий берег Дніпра, і багато нюансів. Знову ж, те, що не видно, не видно неозброєним вартом, не вархати заперечувати рух, насправді, ну, як броунівський рух, так, є своя аксіоматична твердження. Так само і тут. Та, вони несуть загрозу, звичайно, вони, кожна оборона потребує наявність людей, кожна лінія оборони потребує величезних фінансів, навіть просто, якщо там не ведуться бойові дії, для того, щоб її утримувати. Інакше це буде запущені величезні траншеї з бетону і дерева, в яких зайде вода, її потрібно постійно відкачувати, які банально заведуться гризуни і погризуть ці комунікації, і банально будуть зайняті чи знищені там авіацією чи наземними силами противника. Будь-яку і мережу, і фортифікаційних, інженерних загороджень, якщо будує одна людина, друга може знищити. Це є теж аксіома в цьому світі. Так, звичайно, це війна, і кожен намагається максимально протиставити з воюючих сторін свої найкращі сили, спроможності, і з другої сторони мінімізувати свої негативні чи слабкі сторони. Це війна. І тут потрібно до одного Авдіївка. Бачите, ну, ми не робимо зйомок, відео і не показуємо, які оборонні споруди там Авдіївці. Але ж вона з 2014 року теж заливалася обороною. Я пригадую, як ми на початку широкомасштабного вторгнення, наприклад, на Попаснянському напрямку, там район Золотого, які укріплення були. І що, ну,
дуже добре тримали ворога, ну але десь змушені були відійти, бо з флангів обходили. Тут знову ж багато нюансів, і там теж між іншим під Попасну ворог закладав декілька днів зайняти і прорвав, оточити між іншим найкращі наші сили в зоні АТО. А бої тривали більше 2-4 місяців, по великому рахунку вони так і не досягли бажаного. Ніхто не оточив наші війська, не прорвав, а ті сили і ресурси, які вони там витратили, дали можливість нам, скажімо, скувати, і це дало можливість провести вдалу київську оборону, і там знову ж їх зупинили і на Одеському, Миколаївському напрямку. Це все на війні, все пов'язано, все взаємопов'язано, взаємокориговане і корельоване. Тут питання в тому, наскільки ефективно кожна армія буде використовувати те, що вона має. Знову ж, я кажу те, що росіяни зараз запрацювали на інформативні картинки, на медійні картинки. І вони намагаються це максимально вкидати, ну, основоположник гібридної війни, це все-таки Герасимов, це начальник їхнього генерального штабу, це людина-теоретик. І якщо в плані армії не все в них справдилось, але це більше навіть питання до Шойгу, то, скажімо, Герасимов як основоположник того, на що він напряму може впливати, гроші, інформація, то, звичайно, що вони на цьому будуть приділяти увагу максимально. Тим паче, якщо це буде працювати, так, якщо у нас не буде інформаційної гігієни, як кожне російське укріплення ми сприйматимемо як надзвичайне, якесь інженерне, унікальне діло техніки. Якщо ми будемо сприймати якусь нашу невелику поразку чи відступ, чи загибель наших бійців як трагедію планетарного масштабу, ну це буде шкодити. Так, ми, звичайно, кожний боєць, його потрібно берегти, і це правильно, це не те, що нормально, це правильно, це обов'язок. Але якщо є втрати, їх потрібно розуміти, потрібно вивчати ситуацію, потрібно враховувати і мінімізовувати. Але це є війна. На війні втрати будуть. На війні буде кожен намагатися продемонструвати свої сильні. Лінія Суровікіна. Ну, лінія була ще пригожена, а де вона? Так, так. Які зуби дракона. Я дякую вам за можливість почути вашу точку зору. Ну тут, як поет сказав, борімося і поборемо. Переказуйте слова підтримки вашим побратимам і до нових зустрічей. Тримаємося. До зустрічі. До зустрічі. Лупаємо цю скалу.